Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ в Україні перевищено на майже 1,5%. Про це повідомило Міністерстві охорони здоров'я. За словами фахівців, така ситуація не є загрозливою. Пік нездужання очікують до початку лютого. За даними МОЗу, від початку епідсезону зареєстровано 13 летальних випадків. Захворюваність досить типова для даної пори року. Відмічається ріст захворюваності серед дитячого населення. В цілому по Україні в нас є частина регіонів, які знаходяться ще на передепідемічних рівнях. Є регіони, які знаходяться на низькому епідемічному рівні. Та є три регіони, які знаходяться уже на середньому епідемічному рівні активності. Це є Тернопіль, Житомир та Хмельницька області.